Приватбанк почав підтримувати обслуговування карт китайської платіжної системи UnionPay Пей в своїх банкоматах і платіжних терміналах. Повідомляє прес-служба банку. Уже зараз власники карток системи UnionPay можуть зняти з них гроші в банкоматах, а також оплатити послуги через платіжні термінали ПриватБанку. За словами голови правління Приватбанку Петра Крумханзла, нововведення допоможе українському бізнесу залучити більше китайських споживачів. Вихід на вітчизняний ринок нового провідного міжнародного партнера означає і нові можливості для банківського сектора України в рамках інтеграції в світову фінансову систему. Надалі Приватбанк і «Юніонпей» планують розробити спільні платіжні продукти, які сприятимуть модернізації української індустрії платежів. UnionPay накопичила багатий досвід в розробці інноваційних платежів, реалізації проєктів розумного міста, фінансової інтеграції та готова брати участь у розвитку платіжної індустрії в Україні. Україна стала 178 ю країною світу, в якій підтримується сервіс обслуговування карт UnionPay. Картки емітуються в 58 країнах. Нагадаємо, що Приватбанки UnionPay домовилися про співпрацю ще у липні 2018 року. Підписана угода відкриває для банківського сектора України можливості інтеграції в світову фінансову систему.